У залі міської ради зібралось понад 250 членів сімей загиблих захисників. На порядку денному було обрання макета пам'ятника на алеї почесних поховань далекосхідного кладовища. Було запропоновано 4 варіанти – надгробок з фотографією, як на Рівнянському кладовищі, інші два – рекомендація Українського інституту національної пам'яті та Міністерства у справах ветеранів України у вигляді козацького хреста і прямокутної форми. Четвертий варіант запропонувала ініціативна група. Були розроблені та виготовлені бюлетені, які для голосування, і запрошено представників від сімей загиблих для участі у голосуванні. Для підрахунку бюлетенів було обрано 5 членів лічильної комісії. Підготували 340 бюлетенів для родин військових, які надали документи на компенсацію вартості пам'ятника. Від родини загиблого голосував тільки один представник. Лічильної комісії головою обрали Мельникову Тетяну Сергіївну. На сьогоднішній день на далекосхідному кладовищі поховано 371 особу. В зв'язку з тим, що до нас члени сімей загиблих звертаються за наданням матеріальної грошової допомоги на виготовлення пам'ятника, тому списки ми складали відповідно до цих даних. Але на сьогоднішній день ми говоримо, всі ті люди, які ще не подали у нас заяву, у нас їх список є, ми відпрацювали його з військкоматом, і якщо ми виготовили бюлетені ще додаткові, які були не іменні, якщо людина прийшла, то вона прийняла участь у голосуванні, тому що до кожного телефонували працівники Департаменту соціального захисту. У бюлетенях надруковані зразки надгробків, а також місця, де треба було написати прізвище, ім'я по батькові, підпис, дату, а також визначити своє волевиявлення, знак плюс або галочку. Пані Лариса, мати загиблого бійця Артема Шаміна, прийшла на загальні збори. Жінка із лупою довго вивчала варіанти, все ж проголосувала за запропонований ініціативною групою. Більш якийсь естетично оформлений і портрет, і цвіти можна поставити, і плити є, і надписи. В принципі, організація, робота проведена, організація є, ну, багато людей, і якось оцей виход, оце стовпотворення трошечки якось напряг. Ну, а так, як можна працювати з таким кількістю людей і в такі сроки? Ініціативна група 199. За результатами зіпсовано 4 бюлетені, не видано 70. За зразок пам'ятника, як на Рівнянському кладовищі, проголосували 46. За варіант Інституту національної пам'яті, там де хрест, 16. Де плита, 10. За зразок ініціативної групи, 199. Це варіант і обраний як за зразок. Все було прозоро, були члени родин загиблих, це все контролювалося, це все бачилось. Результатами ми задоволені того, що ми, ну, побідив наш проект. На імпровізованій виборчій дільниці були й такі, хто висловився проти обрання будь-якого з варіантів, бо гроші, виділені на пам'ятники, треба направити на поточні потреби нашої армії. Я вважаю, що зараз недоцільно займатися пам'ятниками, виплачувати там по 130 тисяч за один пам'ятник, коли не вистачає грошей на озброєння, на ті снаряди, на патрони, на все. Треба спасати живих людей. Тут прийде час, після перемоги, зберемося, виберемо, тоді вже буде досвід, які пам'ятники, можливо, що будуть кращі, будуть якісь, ну, по нових технологіях зроблені, краще облаштовані. За інформацією, наданою директоркою Департаменту соціальної політики, після голосування профільні фахівці розрахують вартість пам'ятника і можливості бюджету. Саме ж реконструкцію алеї планують завершити до кінця цього року. Їм треба почистити, це однозначно, тому що діти наші.